Покарати кремлівських злочинців, жертви проросійських бойовиків та активісти провели акцію під посольством Росії у Києві. Вони вийшли з плакатами, іграшковими автобусами та літаками, які символізували трагедії, що сталися через терористів на Донбасі. Також вони вимагали від українських депутатів ухвалення закону, який передбачав би кримінальну відповідальність за військові злочини, скоєні на тимчасово окупованих територіях. У імпровізованій могилі заховали ті злочини, за які досі ніхто не покараний. Такий закон, на думку учасників акції, дозволить засудити винних у боях під Дебальцевим, у виникненні Іловайського котла, розстрілах мирних жителів Маріуполя та численних знущаннях над українськими заручниками. Я більше стою не за себе, а за свого сина, за свого зятя, яких катували, за своїх побратимів, яких катували, били, це все на моїх очах. Я не просто свідок, я учасник. Злочинці, які катували мене, досі не покарані. Вони являються громадянами Російської Федерації, вони поїхали додому. І я так думаю, вони дуже добре там почуваються. Розграбував Донецьк, розграбував моє майно. Все моє життя буде спрямоване на те, щоб вони понесли покарання.